Заняття було. Тримки, штучно утворені рви та інші перешкоди, подолання яких вимагає від нас повести бій, відкритих приміщень, Тарас Круг, дії в Кітівлі. Перед початком це прилад радіоперехоплення. Він прослуховує ефір. Зараз військовослужбовці вийдуть на зв'язок з аналоговими засобами і цифровими. Будь ласка. Фраза 29, а фраза 27, 51-50. Дуже... Фраза 29, а фраза 27, 51-51. Зараз цифрові засоби. Воно не прослуховується, тому що використовується досить надійне шифрування, яке відповідає стандартам НАТО. Современные комплексы снайперские, вот это та, которую секретарь национальной безопасности дам, вот это Мосинка, тюнингованная, переделанная. Фордовские пистолеты-пулеметы у нас есть. Мы в подразделениях используем как второй вид оружия для спецподразделений. Они переработаны под патрон Т-45, они используют... Они есть и 5,25, и... Национальная гвардия стала одним из найкращих и потужнейших військових підрозділів України. Вона надійно захищає Україну і на фронті, і в тилу. І сьогодні українці можуть жити спокійно, коли їх реально захищають. Справжні герої, справжні гвардійці. В цьому світі, в всіх військових підрозділах, гвардія означає найкращі. Самі такими стали ви. Рада національної безпеки і оборони відпрацьовує питання для того, щоб забезпечити гвардію всім, щоб вона могла гідно виконувати свої обов'язки. І зброєю, і технікою. І багато сучасних видів озброєння саме проходять випробування Національної гвардії. Так сталося, друзі, що 2 роки тому я був автором закону про Національну гвардію. Підписав цей закон як голова Верховної Ради і потім підписав його остаточно як виконуючий обов'язки президента. І все це було в один день, 13 березня. Тому що наступного дня вже добровольці вступали, давав, їх готували і відправляли на фронт. І саме Національна гвардія, поки ми відновляли потенціал наших Збройних сил, який був знищений, саме Національна гвардія перша прийняла удар ворога на себе і зупинила його. Нехай Господь береже гвардію, нехай Господь береже Україну. Слава Україні! Слава! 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 Полковник Іванишин. Служу українському народові. Слава гвардії! Слава Україні! Слава!